Ляшко, Радикальна партія. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман кілька годин тому виступив із заявою, що якщо йому хтось підкаже, яким чином знизити вартість на газ, він обов'язково це зробить. Користуючися нагодою, я звертаюся до прем'єра Гройсмана, щоб він послухав наші поради, які дадуть реальну можливість знизити ціни на газ, а значить на житлово-комунальні послуги. Перше. Шановний пане прем'єр-міністр, наведіть порядок в питанні оплати праці керівників державних компаній і державних чиновників. Мільйони українських пенсіонерів завдяки політиці нинішньої влади отримують копійчані пенсії. Натомість голова «Нафтогазу» Коболєв отримує 5 мільйонів гривень зарплати щомісяця. Крім того, Коболєв незаконно прийняв рішення і виписали собі і йому, і його заступникам премію в обсязі 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Я звертаюся з вимогою до прем'єр-міністра Гройсмана на найближчому засіданні уряду підтримати нашу ініціативу і прийняти рішення уряду, щоб зобов'язати голову «Нафтогазу» Коболєва повернути до державного бюджету 1 мільярд 400 мільйонів гривень премії, які вони собі незаконно виписали. Це дасть можливість знизити ціни на газ і тарифи для громадян. Крім того, я звертаюся до прем'єр-міністра з дуже простим питанням. Ви говорите всій країні про те, що ви вибудували систему субсидій, яка захистить кожного українця. Шановний пане прем'єр-міністр, дайте, будь ласка, відповідь жительці міста Вишгород, Голуб Людмилі Васильівні, у якої квартира 52 квадратних метри, вона вдова чорнобильця, отримала рахунок на оплату комуналки на 4500 гривень. Скажіть, будь ласка, як вдові чорнобильця за 52 квадрати квартиру заплатить 4500 за комуналку? Дайте, будь ласка, пораду інваліду першої групи, жительці міста Вишгород-Долинській Валентині Олексіївні, вдові чорнобильця, яка за 53 квадрати своєї квартири отримала рахунок на комуналку 4500. Де цим людям узяти 4500 гривень заплатити за комуналку? Я наголошую, не маєтки, не замки. В одній квартирі 52 квадрати, в іншій 53 квадрати. От ціна премій Коболєва мільярдних. Українці платять за ці мільярдні премії. Я вимагаю від президента Порошенка, від прем'єра Гройсмана навести порядок, вернути вкрадені в українців гроші назад до державного бюджету і вирішити питання з космічними зарплатами і преміями для державних чиновників. Хватить грабувати українців, залазять до кожного в кишеню, щоб набивати свої офшори.